Всім привіт! Британська журналістка Шерил Джейкобс заявила у своїй статті для видання, що найкращим результатом кризи для України став би глухий кут і можливість зберегти її нинішні кордони. Джейкобс вважає, що президент Росії Володимир Путін здатний перемогти ліберальний порядок, і більше того, можливо, він вже переміг. На думку журналістки, західним країнам не хочеться визнавати, що Україна не знаходиться на шляху до перемоги. Поки Захід вагається з поставками танків Києву, президенту України Володимиру Зеленському не вистачає зброї, щоб завдати удару, підкреслила вона. Найкращим варіантом для України Джейкобс назвала катастрофічний глухий кут, заморозку конфлікту, а найгіршим – рішучий російський прорив. Хоча в України достатньо людей і мотивації, російські військові володіють чудовими запасами зброї і боєприпасів, підкреслила журналістка. На її думку, ситуація, що склалася, робить нинішню стратегію Заходу все більш неспроможною, а прагнення західних країн ізолювати і знищити російську економіку провальним. У Росії рекордне позитивне сальдо торгового балансу завдяки продажу енергоресурсів за вищими цінами. На закінчення Джейкобс зазначила, що в українській кризі є складові вічного конфлікту. Глава ВРО Ради Шарль Мішель раніше заявив, що найближчі 2-3 тижні стануть вирішальними для української кризи. Він підкреслив, що Євросоюз повинен надати Україні танки, яких вона потребує прямо зараз. Британія вже погодила передачу Україні 14 танків, 2, а Польща хоче відправити в країну свої танки, 2, німецького виробництва, якщо Берлін дасть на це дозвіл. У Німеччині заявляли, що відправлять власні, 2, Україні тільки в тому випадку, якщо Києву почнуть поставляти американські танки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!